вже виробилась деяка звичка до повітряної тривоги, вона вже не стільки лякає, як сприймається спокійно, розмірено, просто потрібно перебувати в укритті. Завжди в рюкзаку є запасна пара шкарпеток на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, коли потрібно буде швидко тікати. Дуже так нас не все не хвилює. Так, як говорить, між Богом і правдою, то от, але подивляємося. Документи я з собою ношу. Так, як сказали, так і роблю, щоб не було таких ситуацій неприємних. Не спати, так. Да. Якщо сирена, то зразу ну, якось так. Підскакуємо, дивимося так, діти, щоб подальше від вікон. Дуже тривожно. І взагалі майже не сплю, постійно просинаюсь, фантомні сирени. І здається, що завжди лунає сирена і дуже страшно. Ну, звички основані, звичайно, на сиренах, які періодами звучать. Перший час – це, звичайно, переживання якесь, ти йдеш в укриття, якась, може, паніка. Я такий чоловік, що я нічого не знала, не чувствувала і поняття не маю. Не звички, а може бути та ж звичка, що ми ждемо, щоб була побіда, щоб ми дочекалися. Мені 84 роки. Щоб я дочекалася побіди, щоб я на цій площі танцювала, горілку пила, раділа своїми внуками, знайомими, сусідами, незнайомими, які бідні сюди тікають, їх там бомблять, вбивають наших родичів, наших дітей, наших. Ось така в мене звичка.